Закритий продовжує свою роботу, як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події понеділка та цих вихідних дивіться далі. У Криворізькому водоканалі загинули троє людей. Сталося це зранку 18 вересня. До служби порятунку 101 надійшло повідомлення від диспетчера КП «Кривбасводоканал» про те, що троє працівників впали до відстійника і не виходять на зв'язок. На місце події відправили два загони ДСНСників. Надзвичайники, спустившись на дно відстійника, виявили тіла без ознак життя. Найстаршому не було 60. Інші загиблі – 39 та 43 років. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою». За попередньою інформацією, працівників затягнуло до насосу. Триває досудове розслідування. «2265. Саме стільки нових інфікованих коронавірусом зафіксували в Україні за минулу добу. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. В антилідерах Харківська, Чернівецька, Одеська, Тернопільська області та столиця. А на Дніпропетровщині занедужали ще 148 мешканців області. За даними обласного департаменту охорони здоров'я, найбільше інфікованих у Павлограді, Дніпрі, Кривому Розі та Кам'янському. Загалом на Дніпропетровщині понад 140 тисяч лабораторно підтверджених випадків коронавірусу. Одужали більш ніж 133 тисячі мешканців. У регіоні зробили вже понад мільйон щеплень від COVID-19. Сформувати і роздрукувати ковід-сертифікати з порталу «Дія» українці зможуть вже до кінця вересня. Про це заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Завдяки цьому отримати цифровий ковід-сертифікат зможуть українці, в яких немає ID-картки чи закордонного біометричного паспорта, або ті, хто не користується застосунком «Дія». Для цього необхідно авторизуватися на сайті, вибрати послугу «Згенерувати ковід-сертифікат» та підписати електронним підписом заяву. Далі «Дія» надішле запит в електронну систему охорони здоров'я, після чого сертифікат сформується у PDF-форматі. Його можна буде роздрукувати або зберегти на телефоні. Нові обмеження для туристів. Відсьогодні нещеплені мандрівники, які в'їжджають до Швейцарії, мають надавати негативний тест на коронавірус. Про такі нововведення повідомляє видання Reuters. За словами міністра охорони здоров'я Швейцарії Алена Берсета, після літніх канікул різко зросла кількість захворювань та госпіталізацій. Причому багато з тих, хто потрапив до реанімації, повернулися з-за кордону. Відтак, усі туристи мають заповнити форму, а ті, хто під час в'їзду надає ПЛР-тест, повинні пройти другий протягом тижня. Крім того, відсьогодні, аби зайти до барів, ресторанів та інших закритих приміщень, громадяни Швейцарії мають пред'являти ковід-сертифікати. Ані час, ані люди її не змогли знищити. До Дніпра привезли людиноподібну стелу. Її знайшли під час розкопок курганів у селищі Токівське. Це 103-я кам'яна статуя в історичному музеї імені Дмитра Яворницького. Зараз артефакт вивчають науковці, вони ж визначать його подальшу долю. Подробиці у нашого Олександра Тущенка. Хтось взяв брилу, надав їй форму, придумав, де вона стоятиме та яке смислове навантаження матиме. І ось пройшло 4 тисячі років, і вона в колекції історичного музею, і можна тут її бачити. Зараз вона тут, на подвір'ї музею, поруч з іншими людиноподібними скульптурами. А ще кілька місяців тому, завалена гілками та поросла травою, кам'яна статуя поодиноко сумувала в лісосмузі селища Токівське, що в Криворізькому районі. Там знаходиться курганний могильник. У лісосмузі було знайдено таку от кам'яну статую, кам'яну стелу. Таке трапляється часто через те, що кургани тривалий час розпахувалися, і якщо такі стели випахували з курганів, вони заважали роботі сільськогосподарської техніки, їх просто могли переміщати, грубо кажучи, викидати. Скульптуру знайшли ще 2 роки тому, та тоді забракло грошей, аби перевезти її до музею. Весь цей час знахідка лежала на тому ж місці, де її розкопали археологи. І на щастя, кажуть експерти, її обійшла незавидна доля більшості подібних артефактів. З Петропавлівського району нами було привезено кам'яну статую. На жаль, ми її знайшли вже розколоту навпіл. І вона використовувалася біля подвір'я в якості лавки. На ній просто її застеляли рядном і сиділи. Для непрофесійного ока це звичайний камінь, та для істориків. Власне, чим відрізняється така стела від просто каменю? Ну, по-перше, на ній помітні сліди штучної обробки. Вона стесана, тобто ми бачимо, що
лицева і тильна сторона, вони сплощені, підпрацьовані бічні сторони. І головне, що видає давсі статуї саме антропоморфну, тобто людиноподібну фігуру, це умовно виділений виступ голови і плечі. Це чоловік чи жінка, навіть професіоналам важко зазначити, не зовсім вони впевнені і про її функцію в кургані. Ми можемо припускати по якимось етнографічним аналогіям, що, можливо, це було як вмістилище душі, наприклад, померлого, або ще вважається, що це був якби така, ну, маркер географічний. У селищі Токівському таких знахідок чимало, адже сама природа дала нашим предкам матеріал для виготовлення кам'яних статуй. Тут великі поклади граніту. 4000 років тому людина навчилась його видобувати, а потім вже й обробляти. Іде тріщина між блоками каміння. В неї могли, наприклад, забити дубовий клин. Забивалося це тоді кам'яними молотами, як правило. Потім цей дуб могли поливати водичкою, він дуб набухав і тріщина розширювалася. Далі процес надання камінню людиноподібних форм. Ігор сам пробував це робити, каже, процес зрозумілий, треба один шматок граніту терти об інший. Працювала якась бригада людей, і вони це робили, скажімо, не роки, це робилося як, ну, за сезон. Тобто, в принципі, тут, я думаю, це було не дуже важко по тих часах. Біля історичного музею ціла низка подібних знахідок. Ця кам'яна скульптура або ж приєднається до сородичів найближчим часом, або ж буде зберігатись у фондах музею. Олександр Тущенко, Сергій Макаров, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Видовищне шоу з яскравими виступами влаштували у Дніпрі. Фестиваль спорту у місті провели вже вчетверте. Свою майстерність та вміння на 14 локаціях демонстрували представники спортивних федерацій, громадських організацій та дитячо-юнацьких шкіл Дніпра. На святі були представлені скелелазіння, вело- та роликовий спорт, черлідинг, академічна гребля, вітрильний спорт. Окрім показових виступів, гості свята могли випробувати власні сили. Жителям города даем узнать, показать, что у нас в городе 21 спортивная школа, куда можно записать детей, где у нас есть и на фестивальном спорте могут сами родители узнать, где кто находится, и прийти, привести ребенка в ту или иную вид спорта, который понравился на этом фестивале. И хотят сотрудничать с этими животными, им интересно, и это прививает к ним сильную любовь, поэтому да, достаточно приходит людей много. Спортивний вікенд. У Дніпрі після молодіжного чемпіонату України на татамі вийшли ветерани дзюдо. Турнір для спортсменів, яким за 30 – частина 9-х літніх всеукраїнських ігор ветеранів спорту пам'яті Михайла Баки. Протягом дня чоловіки і жінки розіграли 16 комплектів нагород. Переможцем у командному заліку стала ветеранська збірна Дніпропетровщини. У неї 22 золоті, 11 срібних та 20 бронзових медалей. Свідком грандіозної спортивної події був і наш В'ячеслав Кулі. Прийшов, побачив, переміг. Легко та впевнено у ваговій категорії до 100 кілограмів тріумфував Михайло Кошляк. Президент Федерації дзюдо України власним прикладом надихнув на успіх партнерів збірної Дніпропетровської області. Хоча, зізнається президент, це було непросто. Я півтора року не тренувався, перенес дві серйозні операції. Вот сегодня первое соревнование, но готовлюсь к чемпионату мира. Турниром, то есть борьбой своей, удовлетворительно считаю. Не хорошо, не отлично, удовлетворительно. Есть ошибки, над которыми надо работать, но еще есть время. Вдалий почин президента підтримали й інші лідери ветеранської команди Дніпропетровщини. Ось так невимушено за лічені секунди здолати суперника – це почерк справжнього майстра. Багаторазовий чемпіон світу і Європи серед ветеранів Ілля Чимчіурі ділиться. Дуже скучив за змаганнями. Не тільки я, по-моєму, всі соскучились. Коли вже год ми не виступали нікуди, тільки одні тренування, коли соревновань немає, то як-то щось надоїдати. Вот это, було, є таке. Ну, сейчас все видишь, приехали, столько спасибо организаторам, так прекрасно провели, и всем ребятам, которые вышли побороться, это уже они чемпионы все. У ваговій категорії до 90 кілограмів перемогу святкував дніпрянин Євген Супрун.
На турнірі Євген отримав почесну відзнаку у дзюдо – другий дан. Таке визнання надихнуло ще на одну перемогу, каже спортсмен. Головне, що ми тут. Ми на коврі, боремося, побачили друзів, суперників. Настоящий сьогодні, настоящий праздник дзюдо. Це як би признання нашої роботи, то, чим ми займаємося. Нам це подобається, мені це подобається. Я люблю дзюдо. Не пасли задніх і представниці жіночої ветеранської збірної Дніпропетровщини. На домашньому турнірі вони здобули 5 золотих медалей. Одна з них в активі досвідченої Оксани Кравченко. Я участвую в цьому турнірі перший раз. Впечатлення хороші. Я навіть рада, що я участвую. 3 схватки я вже виграла. Суперниці отлічні. Особливо суперниці з Британії. Дуже технічна дівчинка. Чемпіонат України серед ветеранів тривав майже 9 годин. За підсумками виснажливого марафону, збірна Дніпропетровщини завоювала понад півсотні медалей різного гатунку та посіла перше місце в командному заліку. На другому та третьому місця – команда із Донецької та Кіровоградської областей. То, що вони все тут, вони вже побідітелі. І я думаю, що це дасть їм... Каждому из них новый импульс их личной жизни и также в том, чтобы расти и соблюдать принцип спортивного долголетия. Вже за місяць чемпіони та призери поїдуть до Португалії на головний старт року. Там із 21 по 24 жовтня відбудеться ветеранський чемпіонат світу із дзюдо. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, ОПНЮС, телеканал «Відкритий». На цьому у мене все. Бажаю вам гарного понеділка та вдалого початку робочого тижня. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим. Бажаю, щоб понеділок був насичений гарними новинами та позитивними подіями.